Запах, скажу человеку, я чую запах газу. Вот. Ну, а він каже, ну вже типа пізно, давай у вівторок, це було вівторок, в середу будеш зранку телефонувати на тім, що люди ж ставили, а потім я вже їм не телефонувала, дзвонила на аварійну, і вони приїхали, дійсно вони сказали, що була утічка, то коли вони поставили цей шланг, то запах відчувався, дуже відчувався запах, ну вони устранили, а як там далі? Ви припускаєте, що це міг бути газ? Так, я припускаю, що тому, що у кожній квартирі зняті лічильники, то ми таким важливим дозволимо.